До конференц-зали сходилися майстри пера, представники різних обласних мас-медіа. Вони неодноразово брали активну участь у інформаційних заходах, висвітлюючи багато важливих питань податкової тематики. З нагоди професійного свята усіх запрошених журналістів привітала заступник голови ДПС у Київській області Вікторія Пєхова. Сьогодні є добра нагода висловити щиру подяку всім журналістам, які пишуть і готують теле- і радіопередачі на податкову тематику. Об'єктивно висвітлюють роботу податкових органів Київської області. Хочу від усього серця подякувати вам за добре слово, за підтримку ініціатив податкової служби, постійну налаштованість на співпрацю, допомогу в утвердженні її сучасного позитивного іміджу на шляху перетворення з фіскального органу на сервісну службу. Маю надію, що саме вам у суспільстві буде створена атмосфера нетерпимості до неплатників податків. І громадяни зрозуміють, що платити податки престижно. За плідну співпрацю з Державною податковою службою Київщини та з нагоди свята усіх представників ЗМІ нагороджували подяками та грамотами. Окрім цього, деякі представники журналістської когорти отримали й пам'ятні подарунки. Нагороджується почесною грамотою керівник студії «Економічний вісник» Володимир Васильович Гуцун. Це такі невеличезні. По завершенні урочистої частини привітань майстри пера щиро ділилися із нами своїми враженнями та вітали своїх колег по цеху. Я дуже вдячна, що цей день нас вітають, нас не забувають, що про журналістів пам'ятає навіть Державна податкова служба. Я особисто і редакція нашої газети «Трипільські джерела» хочемо подякувати Державній податковій службі за те, що вони нас не забули, привітали. І, звичайно, побажати колегам творчого натхнення, наснаги, успіху в особистому житті, щоб завжди щастило, світлого неба над головою і всього самого-самого-самого прекрасного. В этот день хочется сказать своим коллегам, пожелать большого счастья, успехов в нашем нелегком труде. Ведь от нас зависит настроение населения, которому мы показываем свои фильмы, свои передачи. Зависит та обстановка, которую мы создаем, то общественное мнение, которое мы формируем в умах наших людей. И сегодня очень приятно то, что нас пригласили сегодня в здание налоговой инспекции на эту встречу. Встреча произошла очень плодотворная. Нам показалось очень интересно. Мы нашли взаимопонимание между журналистами и служителями, так сказать, налоговой инспекции. Это люди, которые, благодаря которым существует наша страна, благодаря тому, что они собирают налоги. Студія «Барт» також приєднується до усіх сказаних привітань та бажає колегам здоров'я, особистого щастя, неординарних творчих пошуків та невтомності у власній діяльності. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Барт», Київ.